Четвер, 2 травня, в ефірі програма «Цей день». У студії Михайло Бистров. Вітаю вас. Розпочинаємо випуск із таких тем. У пам'ять про випускників. Мудрик Денис, Ткаченко Євген, Ревенко Владислав, Рябцев Дмитро. Чотири меморіальні дошки на честь захисників України відкрили сьогодні у 86-й гімназії. Комфортні умови у закладах соцзахисту. Ремонтні роботи і в металургійному нашому територіальному центрі, і в Тернівському. Разом з міжнародними партнерами місто продовжує оновлювати ТАР-центри. Пільги для військовослужбовців. Спрощений порядок звернення введено. Саме звернення з цим пакетом документів. З 1 травня пільги від держави можуть оформити і родини бійців. Сьогодні на фасаді гімназії номер 86 відкрили меморіальні дошки на честь випускників закладу. Це Денис Мудрик, Владислав Ревенко, Євген Ткаченко та Дмитро Рябцев. Спогади про героїв у нашому сюжеті. У Криворізькій гімназії номер 86 сьогодні увіковічили пам'ять про випускників навчального закладу, які виборювали незалежність України. Сьогодні ми відкриваємо ще 4 меморіальні дошки наших випускників, які з першого класу тут навчалися, які показали себе справжніми патріотами, які з перших днів стали на захист нашої держави, суверенітету нашої держави. Це такі учні, як Мудрик Денис, Ткаченко Євген, Ревенко Владислав, Рябцев Дмитро. Вони прагнули жити у вільній країні, будували майбутнє, мріяли. Через ворожу агресію загинули, захищаючи Україну від окупантів. Коли почалася війна, і він пішов, так сталося, ми попали в десантно-штурмову бригаду, він сказав, я прийняв рішення, якщо ми не схочемо бути там, то навала прийде до нас додому. І дома не буде, і нас не буде. Нічого взагалі не буде. Владислав Ревенко пішов бити ворога у 2014-му. Мав поранення та повернувся у стрій з початком повномасштабного наступу. З 2014-го по 2016 роки Владислав приймав участь в АТО на Маріупольському напрямку, де неодноразово в ці небезпечні дні виявляв сміливість і відвагу. Навіть після отримання поранення Владислав не зневірився, а показавши неймовірну силу духу, продовживши захищати Україну. Він завжди боровся за справедливість, він завжди радував нас всіх своєю посмішкою, добротою. Він був для нас лучиком сонця, який завжди світив. Про кожного бійця сьогодні були теплі спогади і гордість рідних за своїх героїв. Це була людина з величезним серцем, душа компанії, людина свята. Тому що завжди, де він з'являвся, з'являлося і свято. Денис настільки любив це життя, він настільки сильно радів кожному дню, що я навіть інколи дивувалася, де він бере стільки заряду позитиву та енергії. Ми мали дуже багато планів, мрій, задумів, але 30 листопада все змінило назавжди. І мій чоловік повернувся додому на щиті. У місті пам'ятають героїв, і їхній подвиг – приклад для молодого покоління. На меморіальному заході підтримала рідних загиблих захисників заступниця голови Ради оборони Кривого Рогу Вікторія Третяк. Перемога обов'язково настане. Я впевнена, що віддані життя наших героїв, наших найкращих синів і донів, будуть недаремні. Низький уклін рідним за ваших синів, чоловіків, братів. Це непоправна втрата, і нема тих слів, аби виразити вам слова підтримки. Вічна пам'ять і слава нашим героям України. Михайло Бистров, Олександр Думашов. Цей день. У ТАР-центрі металургійного району у співпраці з міжнародними партнерами тривають ремонтні роботи. Оновлюється соціальний заклад коштом управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Подробиці у сюжеті.
Кривий Ріг співпрацює з міжнародними організаціями в питаннях захисту найбільш вразливих категорій населення. В пріоритеті – підтримка співвітчизників, які через війну опинилися в нашому місті. З перших днів повномасштабної війни терцентр металургійного району став місцем тимчасового проживання для ВПО. Лідія Макарівна з Херсонщини розповідає свою непросту історію. Із власної квартири без світла, води та опалення перебралася в батьківський будинок в Береславі. Та й там окупанти не дали можливості жити. 23 листопада розбили родительський дім. Ми були з сестрою, у мене сестра 92 роки, я за нею, так сказати, дивилася. Ну, і нас розбило дом. Ми були були в домі. Ну, саме утра вже почали пулі пролетіти. І я сестрі сказала, ми попали в епіцентр. Епіцентр. І через, ну, десь, може, хвилин, через 30-40 попадає, я не знаю, ілі снаряд, ілі ракета. Ну, ми були в різних кімнатах. Коли получився взрив, я впала додолу, лежала долі. Чую дим, угар дима вже всередині, я почала дихати. Я піднялася, почала сестру гукати, де ти? Коли ми вийшли на вулицю, дім розбитий, ні криші, ні вікон, ні дверей. Уже за кілька днів жінка з сестрою були в Кривому Розі. Приїхали ми в народний дім. Із народного дому мене оприділили сюди, у територіальний центр соціальної допомоги. Із 29 листопада по теперішній час я тут знаходжуся. Благодарна руководству цього центра, територіального центру, а також і керівникам Кривого Рогу. Я дуже-дуже благодарна, що нас таке тяжке время приютили, оказали нам допомогу і продовжують оказувати нам допомогу. Внутрішньо переміщені особи криворіжці старшого покоління отримують соціальні послуги в закладах соціального захисту. В місті дбають про комфортні і безпечні умови в таких установах. У нас працюють 8 територіальних центрів, 2 будинку милосердя, будинок нічного перебування. І зараз місто разом з Норвежською радою по роботі з переселенцями проводить ремонтні роботи і в металургійному нашому територіальному центрі, і в Тернівському, і закінчуємо зараз роботу. Тому всі комфортні умови будуть для наших людей створені. Ми в цьому році, як і завжди, не скоротили жодної соціальної програми в нашому місті, тому працюємо і створюємо всі умови не тільки для мешканців нашого міста, а й для переселенців. Тут знаходяться переселенці з Херсонської області, 44 переселенця. Тільки що я з ними спілкувався, всі задоволені тою допомогою, яку наше місто надає переселенцям. У терцентрі металургійного району тривають роботи з оновлення. Коштом управління Верховного комісара Організації Об'єднаних Націй у справах біженців встановлені душові кабіни і бойлери, відремонтовано та утеплено фасад будівлі. Також облаштували пандус, зробили ремонт у приміщеннях. З ініціативи громадської організації «Егіда-центр» встановлені нові мийки та вентиляційна система. Замінено електропроводку. У нас всього пройшло біженців 237 чоловік за весь період. В настояще время проживає 8 біженців, ну і сьогодні-завтра, я думаю, всі остальні міста у нас буде заповнені. Значить, ну, учитывая, що площа цього здання там 600 квадратних метрів, вот, то я думаю, що утеплителі вложили більше 1000 квадратних метрів, а зараз робляться роботи по косметичному ремонту. На 3 градуси стало тепліше за счет того, що утеплили це здання. Зроблено як внутрішній ремонт, так і наружний ремонт. І всі приміщення, спальні приміщення для біженці, от, актова зала, кімнати, столова, кухня.
Все це зроблено, на все це пішло у них. Майже 140 тисяч доларів. Завершити усі ремонтні роботи у центрі планують вже до закінчення цього місяця. Вікторія Добровольська, «Цей день». Сьогодні вранці на вулиці Ярослава Мудрого у Саксаганському районі сталася дорожньо-транспортна пригода. 64-річний водій легкового автомобіля зачепив дівчаток 15 та 8 років, які спокійно переходили дорогу по пішохідному переходу. Одразу на місце пригоди прибула карета швидкої. Як повідомили в поліції, старшій дитині допомога не знадобилася. Молодшу дівчинку оглянули медики. О 8:32 хвилини до Криворізької станції екстреної медичної допомоги надійшов виклик з приводу ДТП на вулиці Ярослава Мудрого. Як виявилося, на пішохідному переході легковий автомобіль здійснив наїзд на дівчинку 8 років. На щастя, бригадою у дівчинки було діагностовано тільки забій правого коліна. Мати дівчинки від доставки її до спеціалізованого лікарського закладу відмовилася. Сьогодні в 13:10 приймальне відділення структурного підрозділу 16-ї міської лікарні звернулася дівчинка 8 років з мамою після ДТП. Оглянута лікарями-травматологами, проведено рентгенобстеження. У дитини дані за забої правого колінного суглоба і нижні третини лівого передпліччя. За бажанням матері дитина направлена на амбулаторне лікування. Стан дитини задовільний. Штрафи за порушення правил військового обліку зростуть. Парламентарі працюють над другим читанням відповідного законопроекту. 18 травня набуває чинності змінене законодавство про мобілізацію, але в ньому про посилення відповідальності не йдеться. Відтак, наразі збільшення штрафів ще не відбулося. Проєкт закону прокоментував нашим журналістам адвокат Антон Губар. Наразі в мережі продовжують активно обговорювати нововведення в мобілізаційному законодавстві. Актуальним для багатьох військовозобов'язаних українців став черговий законопроєкт. Він передбачає посилення відповідальності, а саме запровадження чималих штрафів за порушення законодавства про мобілізацію. Наразі перші зміни вже запроваджено про закон про мобілізацію, але вони не передбачають істотних штрафів, взагалі штрафів, лише позбавлення права керування транспортним засобом. Натомість вже поданий інший законопроєкт 10379 до Верховної Ради, і він передбачає вже запровадження дуже значних штрафів за порушення закону про мобілізацію. Зокрема, розмір такого штрафу планується, якщо буде прийнятий цей законопроєкт, в розмірі від 150 до 204 тисяч гривень. В залежності від конкретного порушення закону про мобілізацію буде визначатися конкретна сума. Фахівці зазначають, першу природу таких рішень зрозуміла. Воєнний стан диктує свої вимоги. Сувора відповідальність, перш за все, направлена на виконання планів мобілізації, на виконання закону про мобілізацію і виконання взагалі планів ТЦК щодо залучення до військової служби військовозобов'язаних. Адже на сьогоднішній день сувора майнова відповідальність відсутня. Є виключно в межах адміністративної справи штраф в розмірі від 1700 до 5400 за будь-які порушення закону про мобілізацію, зокрема неявка до ТЦК за повісткою, так і інші порушення, які існують. Якщо законопроєкт у такому вигляді буде прийнято, діятимуть суворі покарання. По-перше, це виконавче провадження згідно рішень про накладення штрафу. І в межах виконавчого провадження можливе вже накладення арешту на майно, майнові права, грошові кошти, банківські рахунки в межах суми заборгованості військовозобов'язаних, які порушують цей закон. В тому числі і в разі, якщо
Сума штрафу перевищує розмір 160 тисяч гривень, то вже можливо накладення арешту навіть на і продаж навіть майна житла, який є єдиним об'єктом житлового фонду у боржника. З 18 травня кожен військовозобов'язаний повинен звернутися до ТЦК протягом 60 днів. Так от, якщо приймуть цей новий закон 179, да, і це вже буде порушенням, тобто не з'явилася особа, то на сьогоднішній день немає штрафу, а потім він з'явиться і буде притягатися особа до вже майнової відповідальності. Та нині це лише проєкт закону. Юристи прогнозують можливі зміни. Не прийнятий цей закон і невідомо, чи буде він прийнятий взагалі, враховуючи те, як приймали закон про мобілізацію вже перший. Так? Якщо він навіть буде прийнятий, то штрафи можуть бути меншими. Або в разі, якщо якісь незаконні дії працівників ТЦК щодо притягнення до відповідальності, або встановлення порушення якого не було, то будь-яка особа може оскаржити ці рішення ефективно, звертаючись до юриста-адвоката. Дар'я Юцькова, Олександр Домашов. Цей день. Учасники бойових дій та члени їхніх сімей мають право на пільги від держави. З 1 травня їх можуть оформити як безпосередньо бійці, так і родини військовослужбовців. Який соціальний та правовий захист передбачений для цієї категорії та як його оформити? Дивіться далі. Згідно з законом, учасники бойових дій мають право на пільги – медичні, соціальні, освітні і транспортні. Якщо говорити про медичні, то це перш за все пільги щодо стоматологічних послуг, це також пільги щодо санаторного лікування. У випадку, якщо немає можливості надати за державний кошт такі можливості, то вони частково відшкодовуються, ці санаторні путівки, якщо безпосередньо за власний рахунок такий учасник бойових дій або ветеран мав відпочинок або реабілітацію. До медичних також відносяться і те, що мають бути певний перелік ліків, які за призначенням лікаря будуть надаватися безкоштовно. Говорячи про соціальні послуги, то тут можна казати, що сюди входять пільги щодо сплати комунальних послуг, це 75% щодо користування житлом, щодо комунальних послуг на обслуговування житла, тобто це електроенергія, газ, водопостачання. Крім того, ці пільги соціально-житлові розповсюджуються також на членів родин. Тобто це дружина, це неповнолітні діти, спільні, які з ними проживають, або повнолітні діти, які мають першу чи другу ступінь інвалідності з дитинства. Також це можуть бути і непрацездатні батьки, якщо вони разом проживають і зареєстровані за одним місцем проживання ось таким учасником бойових дій або ветераном війни. Статус учасника бойових дій передбачає право на відпустку поза загальним графіком за місцем основної роботи, плюс 14 додаткових днів зі збереженням заробітної плати. Також військові мають право на 100% відшкодування оплати лікарняних, незалежно від стажу. Щодо освітніх пільг, то тут можемо зазначити, що діти або самі учасники бойових дій мають право на пільговий вступ до вищих учбових або середніх учбових, неповних вищих учбових закладів при отриманні освіти, або на за рахунок держави повністю безкоштовно, або за можливістю часткового фінансування за рахунок державного бюджету і бюджетів місцевих державних адміністрацій. Крім того, щодо самого навчання, вони мають бути забезпечені і їх діти у випадку навчання безкоштовним проживанням у гуртожитку, забезпечені доступом безкоштовним до інтернету, до наукових баз, які можуть міститися в даних навчальних закладах, і також забезпечені отриманням повним навчальними матеріалами, підручниками. Учасники бойових дій мають право на безоплатний проїзд у всіх видах міського, пасажирського транспорту та автотранспорті. Крім того, або один раз на рік вони можуть скористатися пільговим проїздом за 50% вартості повітряним, залізнодорожним або водним транспортом, або повністю безкоштовно один раз на два роки. Після отримання посвідчення УБД пільги не надаються автоматично. Необхідно оформити документи. За ними може звернутися як таке нове нововведення не лише безпосередньо той, хто є учасником або ветераном за документами, але й його члени родини, тобто повнолітні члени родини. Це може бути дружина, це може бути повнолітні діти. Для цього спрощений порядок звернення введено. Саме звернення з цим пакетом документів, а саме паспорт, код щодо особи
якою має право на ці пільги, посвідчення УБД або його копія і, відповідно, підтвердження родинних зв'язків. Якщо це дружина звертається, то треба з собою мати оригінал свідоцтва про шлюб. Якщо це діти, то, відповідно, свідоцтва про народження. З цим всім пакетом документів можна або піти особисто до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду, або звернутися через електронний кабінет пенсійного фонду, оформити цю заяву, або безпосередньо надати онлайн через Дія підпис, чи, можливо, також ще надіслати просто звичайною поштою або кур'єрською поштою. Форма дійсно є спрощеною. Це вона включає в себе одну заяву – це включення до єдиного державного автоматизованого реєстру осіб, які мають право на пільги, тобто про внесення даних ось цього учасника або ветерана війни. І друга – це заява про призначення пільги. Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день. Цей день триває. Далі дивіться про таке. Ігри ветеранів. Спорт ветеранський – це дуже класний вид реабілітації. У найближчі вихідні у Кривому Розі стартує другий сезон міських змагань Veterans Family Games. Великодній хліб. Не тільки для міста Кривого Рогу, а й прилеглих областей, для наших захисників. З печей підприємства «Криворіж хліб» у ці дні виймають до 10 тонн пасок. Медалі Європейського кубка. Я дуже вдячен своєму тренерові та татові. Криворізькі рукопашники здобули майже 20 нагород на міжнародних змаганнях. Veterans Family Games Криворіг 2024. За підтримки Ради оборони Кривого Рогу у місті вдруге стартують спортивні ігри серед ветеранів війни і учасників бойових дій та членів їхніх родин. Змагання розпочнуться вже цієї суботи і будуть проходити кожні два тижні. Відбудуться турніри з плавання, мініфутболу, стрітболу, волейболу сидячи, веслування на тренажерах, кульової стрільби та інших видів спорту. Вікторія Добровольська розповість більше про це. Це з ініціативи Ради оборони міста Олександра Вілкула. Було започатковано минулого року і був випробаний формат минулого року. Це було там декілька тижнів, був такий початок. А зараз, ну так от, скажімо так, свято, яке буде відбуватися на протязі року. Тому що це реальне свято. Торік у ветеранських іграх взяли участь понад 600 спортсменів, ветеранів війни та представників їхніх родин. Ігри, як показала практика минулого року, ми провели восени змагання з 7 видів спорту з 1 жовтня по 17 листопада проводили змагання. Дуже популярні. На той час за перше місця грошову нагороду отримали майже 100 спортсменів за зайняті перше місця в 7 видах спорту. Це був і волейбол сидячи, це був і мініфутбол, і пауерліфтинг, і дартс, настольний теніс, плавання, дві дистанції спортсмени плили. І тому ми в цьому році вирішили збільшити ці ігри. Буде 18 видів спорту і 18 днів змагань. Стартують ігри ветеранів уже цієї суботи. 4 травня учасники змагатимуться в плаванні. Далі відбудуться турніри з міні-футболу, стрітболу, волейболу сидячи, веслування на тренажерах, кульової стрільби, інших видів спорту. Ігри проходитимуть щодва тижні і триватимуть до 28 грудня. Є вся інформація на всіх ресурсах, можна почитати, можна зареєструватися. Дуже зручно, там є QR-код, по цьому QR-коду ви заходите на анкету, заповнюєте цю анкету. Головним призом за перші місця залишається 5 тисяч гривень, так як і було минулого року. На сьогодні я знаю, що вже зареєструвалось більше 70 спортсменів, як ветеранів, так і членів родин. Реєстрація триває, і хто не встигає зареєструватись на Google платформі, той може прийти і в день змагань
зареєструватись безпосередньо на місці проведення змагань. Ветеранські ігри дають можливість практично увесь рік бути в тонусі, тренуватися, змагатися, отримувати позитивні емоції, а ще нагороди. Для усіх призерів передбачені медалі, грамоти та спортивне обладнання. Будуть і ветерани, члени родини, навіть діти приймати участь. Змагання спортивні для реабілітації військових – це дуже ефективно і дуже важливо, тому що це пов'язано з адреналіном. Наша родина, ну, спільнота ветеранська, ті, хто вже долучений до занять спортом, спілкуються, бачаться, змагаються, і вже відбудувалась така родина маленька, і я думаю, що будуть долучатися ще ті, хто повертаються, хто вже повернувся, але ще з якихось там, ми розуміємо, з яких причин не можуть ще доєднуватися, ну, може так, дивлячись зі сторони на те, що буде відбуватися, може будуть люди долучатися. Слава вдячності міської владі і голові Ради оборони Олександру Вілкову за підтримку наших ветеранів. Підтримка ветеранів і членів родин ветеранських та й військовослужбовців в цілому – це пріоритет для нашого міста. І ветеранський спорт – це лише частина ветеранської програми. Спорт ветеранський – це дуже класний вид реабілітації. Спорт ветеранський – це спілкування. Спілкування з друзями, спілкування з побратимами. Це дуже яскравий захід. І тому я запрошую наших містян прийти підтримати наших ветеранів, наших героїв. Вікторія Добровольська, Олексій Васильченко, Андрій Славний. Цей день. У Покровському районі чоловік влаштував стрілянину на вулиці. Поранення отримали двоє чоловіків. 33-річного зловмисника затримано. Нападник з переробленої зброї здійснив декілька пострілів у бік перехожих, а потім поцілив по автівках. На місце події працювали співробітники відділення поліції номер 3 Криворізького районного управління поліції, які зібрали речові докази та провели ряд слідчих заходів, та в результаті встановили підозрюваного. 30 квітня правоохоронці провели обшук за місцем мешкання фігуранта, в ході якого вилучили зброю з ознаками переробки та направили її на експертизу. За результатами дослідження, слідчим за погодженням з прокуратурою, чоловіку повідомили про підозру за частиною 1 статті 263 та частини 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Великодня випічка – не лише домашня турбота. Працівники підприємств харчової промисловості в ці дні цілодобово випікають паски, які поповнюють асортимент торговельних закладів міста. Наші журналісти вирушили в Криворіж Хліб, аби побачити, як створюють традиційну випічку до Великодня. На підприємстві «Криворіж Хліб» гаряча пора. Стрічка із запашним тістом для великодньої здоби не зупиняється ні на хвилину. Щоденно нині випікають до 10 тонн хлібобулочних виробів. В 10 разів більше, ніж у звичайні дні. Зовсім скоро ці паски будуть на святкових столах криворіжців, а ще на передовій, де зустрічатимуть свято українські воїни. Пасхальні вироби йдуть не тільки для міста Кривого Рогу, а й прилеглих областей, для наших захисників, для наших діточок, для усіх. Доставка наших великодніх виробів іде аж на першу лінію фронту. На виробництві у нас працює близько 450 чоловік. Залучений персонал дуже відповідально відноситься до своєї роботи. Головний технолог підприємства розповідає, готуватися до Великодня почали ще у січні. Обирали рецепти, робили пробні випічки, дегустували. Отож, цьогоріч, окрім паски православної, сирного та апельсинового кексів, які давно припали до смаку криворіжцям, будуть і новинки. Ми зробили панетоне італійський класичний. Це на сухі закваски, без дріжджів. Це теж довготривалий технологічний процес з збродженням тіста до 2 годин. А також тому
і з вистоюванням, потім його кінцевим. Поверхня оздоблюється сумішу мідального борошна, цукру, білкового сирого білка, який збивається, оздоблюється кекс сирно-цитрусовий. Змістом 100% творога, без дріжджів. Кекс пасхальний, бездріжджевий, також це він з містом шоколадних краплинок в місті середини. І зверху оздоблений так, що чорним і білим шоколадом. Тобто вироби дуже смачні. Нам дуже хотілося зробити людям приємні новиночки. Верхівка Пасхи оздоблена кольоровими прикрасами. Смакота, яку кожен пам'ятає з дитинства. Фахівці розкрили власні секрети приготування помадки для великоднього хліба. Ми не використовуємо ні сумішів, ми використовуємо натуральну сировину. Це ми заварюємо, це дуже, також дуже відповідальний, довготривалий процес. Ми заварюємо інвертний сироп. Це треба теж соблюсти температурні параметри. Потім ми додаємо набухший желатин, це харчова добавка. І потім вже йде збивка до об'єму, і ця помадочка, потім додається ще ванілінчик, додається лимонна кислота, щоб згармоніювати вкусові якості. І далі вже йде оздоблення і йдуть прикраси. Це дуже важливо, тому що наша помадка натуральна. Ще близько тижня після Великодня підприємство працюватиме у посиленому режимі, аби свіжі паски у достатній кількості були на полицях магазинів. Анна Ніколенко, Єлизавета Гусак. Цей день. Дев'ятнадцять медалей різного ґатунку здобули криворізькі рукопашники на Кубку Європи, що проходив у Польщі. Цей вагомий здобуток дозволив національній збірній України з рукопашного бою вибороти друге загальнокомандне місце престижного спортивного форуму. З учасниками змагань спілкувався Іван Проводов. Польський Імелін – друге європейське місто, яке цьогоріч дарує рукопашникам країн Старого світу можливість професійного зростання. Цю нагоду вчергово використала і національна збірна України. До її складу, як завжди, увійшли й криворізькі рукопашники. Я виступав в номінаціях ката з оружієм, ката командне і легкий контакт. Зайняв в ката з оружієм перше місце, в командному ката перше місце. И в легком контакте тоже первое место. Для меня самое главное после этих соревнований не терять планку, продолжать тренироваться в том же режиме, еще сильнее, еще больше быть готовым к тому, что будет дальше, ведь уже осенью мне будет 16, и следующие мои серьезные соревнования уже пройдут во взрослой категории. До складу криворізької делегації увійшли 10 рукопашників. Шанс проявити себе на міжнародному рівні отримали й юні спортсмени. Артур Соколовський – володар вже 46 нагород, які отримав на міських, обласних та всеукраїнських змаганнях. Він святкував свій золотий дебют на Кубку Європи у Польщі. У мене було багато суперників. Я виступав у категорії 10-11 років, вага до 30 кг. І загальний результат – це перше місце. Я дуже вдячен своєму тренерові та татові за те, як він мене готував та робив додаткові тренування. Дуже дякую. Виховує та тренує, а ще примножує свій спортивний досвід. Європейська кубкова першість була особливою і для Олександра Яновського. Тренер міської федерації здобув золото в демонстрації техніки та отримав практику обслуговування міжнародних змагань. Я приймав участь, тестувався на міжнародну категорію, це вже взяли на замітку. Тобто дуже приємно, дуже такий потужний захід. Бок Європи, і ти судиш, і це ти вже представляєш країну. Тут вже треба бути об'єктивним не на 100, на 200%. Це дає досвід в подальшому обслуговувати чемпіонати Європи, там може дивись і світу. Ну це все приходить з досвідом. Загальний доробок криворіжців – 13 золотих, 2 срібні та 4 бронзові нагороди. Збірна України виборола друге загальнокомандне місце, поступившись господарям змагань команді Польщі. Іван Проводов, Олександр Домашов. Цей день. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами в ефірі і в соцмережах. До зустрічі завтра о звичній порі на телеканалі «Рудана».